Вітаю до вашої уваги. Новини на Суспільному. Сьогодні з 11-ї у Ковпаківському суді слухають справу щодо вбивства двох дівчат. Йдеться про події 2005 року. Тоді у Сумах були вбиті і пограбовані дві сумчанки. 17-річна Анна Чубаренко була вбита по дорозі до Блакитних озер. Убивця забрав у неї золотий ланцюжок. 25-річну Тетяну Согіну знайшли у власній квартирі. Її також пограбували. За рік після скоєного суд засудив чоловіка до довічного позбавлення волі. А через 10 років Європейський суд з прав людини розглянув скаргу засудженого і встановив, що були порушення з боку працівників поліції. Через це справу розглянув Верховний суд і у 2017 році скасував обвинувальний вирок. Справу направили на новий розгляд до Ковпаківського райсуду Сум. Суддя Ольга Котенко розглядає цю справу із травня 2018 року. Більше про суд дивіться у матеріалі Лілії Христенко. Директорка третьої школи просить волонтерську організацію «Бабський батальйон» покинути приміщення школи, у якому вони шиють одяг та роблять маскувальні сітки для бійців на сході України. Про це повідомила волонтерка «Бабського батальйону» Валентина Андріяшева. Зразу, як тільки вона прийшла, ми попитались наладити контакт, ну, у нас якийсь контакт не дуже пішов, я не знаю, з яких причин. Що від нас, що ми могли робити, ми робили, не мішали учбовому процесу. Якісь там нам приписи вона показувала, ну, це було припис не от МЧС, воно було не на гербовій бумагі, а так от просто, виходить, директор школи сама написала і сама нам передала. Як діяти в такій ситуації, ми запитали юриста Юрія Ломаку. Між комунальним закладом, якою є загальноосвітна школа, та то ли це юридична особа, яка сформована, громадська організація, наприклад, має існувати договір, в якому будуть визначені умови, на яких в приміщеннях школи перебуває громадська організація. Якщо такий договір є, то ці відносини врегульовані. Якщо немає, то вони взагалі ніяким чином не врегульовані. І тоді кожна сторона робить все, що вона вважає за потрібне в ситуації. Тобто школа може вимагати і зобов'язана фактично вимагати звільнення приміщення. Директорка школи номер 3 Ірина Герман ситуацію коментувати відмовилась. Начальниця управління освіти і науки Сумської міськради Антоніна Данильченко також не захотіла коментувати ситуацію, сказала звертатися до директора школи. Додам, волонтерська організація «Бабський батальйон» тут з 2014 року. Наразі сюди приходять допомагати близько трьох десятків людей 5 днів на тиждень. Сертифікати складання тестів на знання правил дорожнього руху роздали сумським велосипедистам. Акцію організували поблизу Альтанки у Сумах. Тести можна було скласти на сайті Velorally.ua. Роздавали сертифікати представники організації «Велосумщина». Почалася ця акція проходження тестів 18 липня. Вона продовжується на даний момент, але дані у мене є лише по 30 число, по 30 липня. Тести складала сама ця команда «Велоралі» разом з патрульною поліцією України. Я вважаю, що кожен велосипедист, що виїхав на проїжджу частину, повинен розуміти всі права і обов'язки учасника дорожнього руху. Не знаючи правил, людина може допускати помилки. Може допускати ошибки. Чи були складні тести? Кожне питання по-своєму цікаве, по-своєму складне. В міру були складні. В міру були складні. Ну, не з першого разу пройшов. Мабуть, зразу з 10-го. Важкий тест. Ну, ми кожного дня їздимо на велосипедах. Хочемо, щоб це було офіційно, так сказати. Дані онлайн-курси спрямовані на те, щоб підвищити саме знання правил дорожнього руху серед велосипедистів і таким чином вплинути на аварійність, на зниження ДТП по нашій області, в цілому по Україні. З початку року на території обслуговування було 43 ДТП з потерпілими. Сумчанин Андрій Семібратов став чемпіоном України з велоспорту серед юнаків. На чемпіонаті України, який відбувся цими вихідними в Первомайську Миколаївської області, Андрій виборов золото в гонці критеріум на 25 кілометрів. Наші кореспонденти зустрілись з чемпіоном та його тренером.
На чемпіонаті України Суми представляли 6 спортсменів, 4 в юнацькій категорії, 2 в категорії молодші юнаки. Хорошо. Андрій поступово йшов до перемоги. Були другі місця, треті, п'яті, шості, але перемога ніяк не відбувалася. І от переломним моментом змагання сумська сотка, яку він виграв, і, мабуть, приобрів там необхідні увіреність, необхідну приобрів. Тому ці змагання йому хороший поштовх дали. І завдяки ним відбулась перемога і на чемпіонаті України. Дистанція гонка «Критеріум» – це 26 кіл і 13 проміжних фінішів. На деяких ділянках траси швидкість складала 60 кілометрів на годину. Андрій Семібратов займається велоспортом 5 років. Для нього це перша перемога на змаганнях такого рівня. До цієї великої перемоги я йшов цілий рік. Це був дуже складний рік, тому що великі нагрузки були. Треба, щоб був дуже гарний тренер, тому що тренер складає для тебе програму, по якій ти йдеш. І якщо все добре у вас з тренером, то ви достигнете цієї перемоги. А в парній гонці на чемпіонаті України сумчани вибороли бронзу. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Дві українські команди виступлять на перших всесвітніх пляжних іграх. Змагання відбуватимуться 10-16 жовтня в Катарі. Загалом в Катарі спортсмени змагатимуться у 16 різних видах програми. Серед них і баскетбол 3×3. Від України в баскетболі 3×3 на всесвітніх пляжних іграх виступатимуть збірні, сформовані на базі СУМДУ – чоловіки та Прикарпатського університету імені Василя Стефаника – жінки. Переможці чемпіонату України з баскетболу 3×3 серед студентських команд. Переможець чемпіонату Європи серед студентів з дзюдо сумчанин Артем Хомула повернувся з хорватського Загребу і розпочав навчально-тренувальний збір. Сьогодні дзюдоїст приїхав на олімпійську базу Конча-Заспі під Києвом. Там Артем готуватиметься до наступних змагань відбіркових турнірів на Олімпійські ігри. На останніх змаганнях серед студентів дзюдоїст виборов золото у ваговій категорії до 73 кілограмів. Це найважливіший старт для мене в цьому році. Найголовніше – це потрапляння на Олімпійські ігри і вдалий виступ там. Ми над цим працюємо. Чемпіонат Європи серед студентів був потрібен для того, щоб отримати якийсь досвід і перевірити, може, якісь помилки є в мене, в техніці чи в практиці. Нагадаю, що крім золота Артема Хомули, медалі студентських ігор також вибороли студенти СУМДУ Кирило Самотух та Анастасія Антіпіна, завоювавши срібні та бронзові медалі відповідно. І на цьому я завершую. Підсумки дня дивіться о 17:00. Вдалого завершення дня.